Пам'ять про них житиме вічно. Алея героїв, що встановлена в центрі міста на прохання громадськості, створена, аби проходячи повз неї, люди бачили та цінували воїнів, завдячуючи яким ми кожного ранку зустрічаємо сонце в себе вдома. 52 банера нагадуватимуть нам про ціну української незалежності. На них імена наших земляків, які заплатили найвищу ціну за свободу України і віддали своє життя за те, щоб наш край жив під синьо-жовтим прапором. Вони раді нас зробили те, що ми можемо зараз спокійно їздити по місту, світить сонце, з дітками гуляти і все. Ці люди зробили все для цього. Люди, які воювали, віддали своє життя. Ми повинні їх повсякчас пам'ятати. На війні щодня гинуть наші захисники. Це достойні і мужні воїни, які боронили Україну від російської навали та захищали український народ, ризикуючи не тільки своїм здоров'ям, а й життям. Їх звитяга безцінна. Про неї має пам'ятати кожен. Ці герої житимуть в наших думках і серцях, поки ми згадуватимемо їх подвиг. Прилучани відзначають, наскільки важлива на даний час Алея Героїв в нашому місті. Хорошо, все. Дуже хорошо. Щоб помнили, щоб не забували. Ну, щоб люди знали погибших героїв, прилучан, які віддали за наше будуще, я надіюсь, світле майбутнє. Ну, я ж кажу, щоб люди бачили, хто погиб, своїх героїв. Може, хтось побачить своїх знайомих, там, того, сусіда, родича, може, якогось. Хоча й бойно, воно обідно, що, розумієте, ну, рана та різниця. Ну, треба знати, що хто віддав нам життя. Пам'ять – це наша історія. Як тут можна по-іншому відноситися? Говорять прилучани про значимість Алеї пам'яті, а ще відмічають про шанобливе ставлення до даного об'єкту. Хвилюються, аби жоден банер не було понівечено. З моменту відкриття Алеї Героїв добровольче формування територіальної громади щоденно проводить чергування в вечірній та нічний час, наглядаючи за порядком біля меморіалу. Було звернення міського голови до нас, коли відкривалися цей меморіал. Було звернення також взяти під охорону і цей меморіал. Ми, звісно, надіємося, що у нас у місті не знайдеться таких вандалів, які поплющать пам'ять героїв, які загинули за нашу державу, за нашу Україну. Але ж все-таки, щоб бути більш впевненими, наш підрозділ, хто заступає на чергування, проводять охорону цього меморіалу. Український народ перемагає тоді, коли ми єдині і діємо разом, захищаючи те, що нам важливе та цінне. Пам'ять про героїв не повинна вмирати. Ми маємо її плекати з вдячністю за можливість жити під мирним небом.